Янки Дудль Даффи. Режиссер Ян Фрилинг. Кинокомпания Смеллер. Порки Пик. Выходный. Слід поспішити, мій літак відлітає за 10 хвилин. Зачекай, но. Вам пощастило. Успіх стукає вам у двері. Але у мене важлива зустріч. Ще пак. Моя візитка. Даффі Дак, театральний агент. Так, сер, я Даффі Дак. І представляю тут актора, який стане найбільшим відкриттям усіх часів. Він дивовижний і причудовий. Одного разу його навіть назвали посереднім. Вітайте, еталон довершеності Сонька Лагу. Уявіть собі повний аншлаг. Він на сцені, оркестр починає грати, і малюк співає щось на кшталт... Oh, I'm just wild about Harry, and he's just wild about, cannot do without, he is from the south, can't you hear me shout, talking with my mouth, could you ever doubt, he's just wild about me. Зал вибухає оплесками, ура, ура, він вклоняється. Глядачі кричать, ще, заспівай ще, ми хочемо ще. Думаєте, малюк заспіває? Ні, він зіграє на банджо. Ось так. Чекай, товстунцю, ти ще й половини репертуару не бачив. Цей номер тобі сподобається. Over hill and over dale, we're always on the dusty trail. Hunting foxes, hunting quails, hi-ho! I am a hunting fool, giddy-up, giddy-up, giddy-up. My horse and I are of the finest breed. Giddy-up, giddy-up, giddy-up. Just like the wind, I ride my sword. Sure of foot, sure of eye. Feeling onions make me cry. This makes no sense, so do I. So don't you go and beat me, Daddy, to the nearest bar. Yeah!
І малюк переходить до фіналу. Але до якого фіналу? Годі, годі, досить! Досить! Гаразд, я подивлюся, що він може. Що ж, Сонько, уперед! Let springtime blossoms bloom again in the garden. Колоніст Даффі. Режисер Норман Маккейб. Даффі Дак їде на Дикий Захід. Актор вестернів їде у прерію. Your sleepy eyes, my little buckaroo. Why will I light of western skies is shining down on you? Об'єм капелюха 10 галонів 9 8 7 6 5 4 3 2 пів пінти. Don't show me your lies, my little buckaroo. It's water from a little oak tree that just grew. And remember that your pop was born to punch with you. Індіанці, тікаймо! Не турбувати. Люба, приголомшлива, чудесна, я тебе кохаю, ти така красива, моя маленька квітонька прерій, така мила, така тендітна, така сором'язлива. Хлопче, ти справді так думаєш? Чесно-чесно? Та я й сама знаю, що доволі нічогенька. Але мій хлопець малюк Біфер не дозволяє мені гуляти з іншими. Він знімає з них скальпи. Головотяп. Та йдіть ко з ним. Він має зараз повернутися. Господи, це він. Хіба я злякаюся старого індіанця? Червнева квітонько. Дзвоник. Хто тут? Нікого. Малючий Біфер, я була дуже рада тебе побачити. Мені час іти, бувай. Здрастуй, крихітко. Твоя подобається, малюк Біфер. Ні. Я тебе кохати.
кохати тебе. Ти красивий. Ти чудовий. І тебе теж? За ним! Серед глядачів є лікар? Ми не використовуємо набої. Зараз їх потребує армія. Обережно попереду схил. Схил. Здавайся, бо залишишся без мозку. Ви входите в кольорову пустелю. Обережно, свіжа фарба. Лос-Анджелес. Його ви точно знаєте. Скам'янілий ліс. Я зламати об тебе, сокира. Телефон. Забери свій мотлох. Обмеження швидкості 40 кілометрів. Кінець. Це все, малята. Нетерплячий пацієнт. Режисер Норман Маккейб. Телеграма для Клої. Адреса болото у Кабукі. Клої, де ти, друже? Де ти сховався? Покажися, Клої! Та що ж це коїться? Знову ця набридлива гикавка. Лікар Джеркіл. Лікар, терапевт. Ні. Гикавку він не вилікує. Ще як вилікую. Ласкаво просимо. Зовсім не просимо. Відійди, ну, приятелю, ти не знаєш, з ким зв'язався? Це ж я! Що ви зі мною робите? Я помщуся, я вам помщуся! Набридлива гикавка. Спробуємо тебе налякати. Це може допомогти. Музика.
Нафталін. А куди подівся коротун? Ти хто? Я Клої. А тепер нумо битися. Клої? З днем народження? З днем народження? З днем народження, Клої, з днем народження тебе. Підпис Франкенштейн. 36 центів, сер. Дзвін пролунає рівно о 10:02. Ти готуєш вечерю? Хлопче, ти мені до вподоби. Ти мені подобаєшся дуже. Сядьте зручніше і розслабтеся. І почали. Який напружений момент. Доку, що готуємо? Моя улюблена пісня. Привіт, малюче. Тепер добре поводитимешся? Так, він мене ще не знає. Це він мене ще не знає. Качка переможе. У голову влучив, тільки не по спині. Кінець. Це все, малята. Подвиг Порки. Режисер Френк Ташлін. Будь-яка схожість між цим готелем та іншими готелями, живими чи мертвими, випадкова. Готель «Зламані руки». Рахунок готелю «Зламані руки». Номер $65. Ванна $10.50. Усього $152.50. Звісно, ви заплатите зараз, перш ніж їхати. Ні, тобто так. Зараз повернеться мій партнер Дахідак. Усі гроші у нього. Ну ж бо! Сімка, допоможи Дафі. Не підведи мене! Випало двійка. Дуже погано. Качко, ти мрець. Не хвилюйтеся, Дафі зараз принесе гроші. Сподіваюся на це. Випробовуєш моє терпіння, так, товстуне? Думаєш, я знесу таке ставлення, так, товстуне?
Думаєш, ти маєш право чогось вимагати від мене, так, товстуне? Погляньте. Він схожий на Діка Трейсі. Пузань. Ви мене образили. Зустрінемося на дуелі. Моя візитка. Тобі не слід зловживати кофеїном. Ти мене образив. Зустрінемося на коктейлі. Липкий папір для мух. Моя візитка, телепню. Не виїдете, доки не заплатите. My card, please. Мою візитку, будь ласка. Нарешті спекалися цього індика. Що? Ой. Ай, справді, ой. Гаразд, ми заплатимо, заплатимо. Скажіть, скільки ми завинили? Надто довго думаєш. Одноманітно, чи не так? Поквапся Дафі, швидше, швидше. Ми гаємо час. Швидше, Дафі. Швидкість, підняти закрилки, прибрати шасі і полетіли.
не можу. Не можу. Мені набридло. Я божеволію. Клепки розгубив. Я втрачаю розум. Погляньте на мене. Я почорнів. Якби ж ти був Бакс Банні. Так, Бакс Банні, мій герой, він може вибратися з будь-якої халепи. Я бачив його в мультику Леона Шлезінгера. Він зумів непомітно поцупити рушницю у мисливця. І бац, мисливець упав. Він не перевершений. Його ніщо не зупинить. Він нас врятує. Алло, центральна, дайте Бакса Банні. Алло, Баксе, це Дафі. Як справи, доку? Схиблений менеджер ув'язнив нас у готелі зламані руки. Ти можеш нам допомогти? Ліфт пробували? Так. Скинути його зі сходів? Так. Мотузка з простирадл? Так. Стрибок на мотузці? Так. Ми все пробували. У мене теж нічого не вийшло. Кінець. Це все, малята.